Надати крила 47-й бригаді ЗСУ. Військовим потрібні 25 мільйонів гривень на різні види безпілотників, а також генератори і екофлоу. Для збору коштів вихідними у Винниках відбувся благодійний турнір. Одягли спортивну форму понад 60 відомих людей з різних сфер – від тіктокерів і телеведучих до футболістів і кіберспортсменів. Яким був турнір, хто переміг і скільки грошей зібрали – дивіться у сюжеті Алли Васьковської. Чотири команди – леопарди, кібери, блогери і гумористи – зіграли у мультиспортивному турнірі «Віримо в ЗСУ». Ціль заходу – долучитись до збору коштів на крила 47-й окремій механізованій бригаді. Ми хотіли всю аудиторію людей, починаючи блогери, кіберспортсмени, люди з футбольні і люди шоу-бізу. Тобто ці ми чотири аудиторії зібрали, щоб більше людей долучалося, донатило. Ми збираємо кошти на всі типи безпілотників різного розміру, там великі для дальніх дистанцій, середні, маленькі. Круто організовано, мені дуже сподобалось, особливо взяти участь знову у своєму виді спорту. Леонід Єгорошкін – флорболіст. Зараз у 47-й бригаді «Магура» – водій-санітар. Саме з його виду спорту розпочався турнір. Для решти учасників натомість хокей з м'ячем на паркеті був зовсім новим заняттям. Я важу 100 кілограм, не бігаю, не роблю кардіо в залі. І мені катастрофічно було важко зібрати дихання, щоб пробігати цілий тайм. Постійно ти слухаєш цей хруст дерева, клюш, клюш. Маленький м'ячик цей, котрий у мене у кота такий м'ячик, він ще такий дирявий. Тому це такий хаос був котячий. У цьому флорбольному хаосі і грузкоті ключок перемогу за підсумками трьох матчів здобула команда «Леопарди». Що вони мене підкидували, чесно, забивала ні разу нічого. Моя команда, боже, такі класні, обожнюю. Потім прийшла черга баскетболу. Він теж став випробуванням для команд. Хоча більшість тут з цим спортом знайома ще зі школи. Але правила виявились складнішими, ніж здавалось. Пробіжок і подвійного ведення було більше, ніж закинутих м'ячів. Але не вони були головними сьогодні. Дуже багато класних людей зібралося, і головне, що зібралися заради класної мети. Рух – це життя, і ми збираємо кошти для того, щоб зберегти життя. В перервах між матчами учасники спілкувались з глядачами турніру, давали автографи і робили фото. Діма Поворознюк, Джексон Глибокий, зняв відео привітання для друга. Мені дуже сподобалось, що до нас приїхали такі круті блогери. Ну, я в принципі в шоці. Леопарди обійшли усіх і в баскетболі. А щодо футзалу, то тут вони були поза конкуренцією. З футболістами Олександром Алієвим, Євгеном Селезньовим і Артемом Федецьким у складі. Боже мій! Я думаю, що можна розходитися, красивіше вже не буде. У підсумку переможці турніру «Леопарди». Організаторам вдалося зібрати 1 мільйон 600 тисяч гривень. Це донати учасників, глядачів, які придбали квитки і надсилали кошти під час трансляції. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».